Ми відмовляємося виступати на відверто проросійських каналах. Я, як голова об'єднання ЛГБТ-військових, відмовляюся брати участь у полеміці із людьми, які відверто б'ють ЛГБТ-активістів, які відверто принижують людей, які підтримують демократію. Коли відбулася Революція Гідності, Україна взяла курс на Європу. Європа – це місце, де люди вільні і можуть жити своїм життям. І ми не будемо, на жаль, зараз розмовляти, і не зараз, взагалі вести якісь переговори з російськими пропагандистами та проросійськими ЗМІ, які нав'язують російську позицію у нас в Україні. Та при чому тут російська позиція? Я гей. Я українець. Ні, дивіться, я шановні. І я хочу жити. Пропагандистський канал чи не пропагандистський канал? Це є штампи. Де люди, ми хочемо, щоб ви позбавилися, позбавили суспільство штампу. Слава ви... Україні! Героям слава! Ваш канал – це презерватив, який одягнула російська пропаганда. Слухайте, для того, щоб ще одну штуку хотів сказати. Хлопці.